Дорогі брати і сестри у Христі, ми неодноразово можемо почути про видатних людей у церкві, і не тільки про видатних людей у церкві, навіть іноді між нами ми ведемо різні розмови. Що є найважливіше? Якщо згадаємо нас у дитинстві, то що нам казали батьки? Треба вчитися. Найкраще невідмінно. Найкраще, щоб ми добре закінчили школу і далі університет і інші навчальні заклади, хто що вибере. Тобто запорукою нашого успіху життєвого є добра наука, добре вчення, добре вчитися. І насправді потім виходило по-різному, і ми знаємо, що десь ми були сильнішими в якомусь предметі, в іншому, можливо, не стільки. Але фактом є, що нам завжди говорили – вчися і вчися добре. Що ж, ми бачимо, що неначе як протиріччя апостол Павло в листі до Коринтян пише, що знання, воно може вести до гордині, що воно дійсно надимає. Але далі говорить так, що любов збудовує, і нам може здатися, що неначе він заперечує, не треба вчитися, знання здобувати, достатньо любити. І так і ні, з одної сторони. Але завжди ці дві речі нехай товаришують одна одній. Зрештою, ми можемо сягнути документів церкви, ми можемо, наприклад, сягнути енцикліки Fides et Ratio Йоанна Павла ІІ, який підкреслює цю важливу роль віри і розуму. Давайте спробуємо подивитися дуже коротко, це правда, тому що їхній доробок для церкви був дуже великий. Наприклад, святий Августин, це 4-5 століття. Він говорить так: «Увіруй, що можеш зрозуміти». Августин вірив, що пізнання Бога приходить перед тим, як увіруємо і повіримо Богу. Але віра в Бога приносить прагнення постійного, глибокого зрозуміння. Святий Анзельм, 11-12 століття, стверджував, що починають пошук Бога з приводу радості пізнання Його самого. А отже, для нас наука є дуже потрібна. Ми не можемо заперечити тому, що відкриття в науці, в різних царинах, так само і в богослов'ї, були пов'язані з великим інтелектуальним зусиллям. Насправді воно є потрібне і буде потрібне. Це було, є і буде. І тоді як нам поставитися до цього? Що ж, катехізм католицької церкви говорить дуже просто, що наше життя, наш розум мають бути освітленими Духом Святим, щоб пізнати правди Божі. Іноді буває так, що нам здається, що тільки і виключно своїм інтелектуальним зусиллям ми зможемо пізнати глибину Божу. Зможемо Його пізнати. І буває іноді так, що ми, не розуміючи того, ким є Бог, починаємо з ним сперечатися, входимо в конфлікт, в конфронтацію. Ми ведемо величезну боротьбу, щоб його збагнути, але не можемо. Свята Тереза Бенедикта перед тим, як пізнала істину, а пізнала її, увірувавши, знайшовши Бога, у своїх спогадах говорить: «Я неначе своєю силою, своїм інтелектом хотіла пробити мур, щоб пізнати істину. Я вважала, що можу це зробити. Але остаточно істину і правду відкрив їй Господь, повноту, те, що вона шукала». І іноді нам може здатися: «Але я не маю таких здібностей,
не маю, можливо, такого сильного інтелекту, як святий Августин, святий Анзельм, свята Тереза Бенедикта. Чи я можу це осягнути? Пам'ятаємо, любов робить своє. Бог шукає кожну особу. Давайте подивимось на святого Йоанна Марія В'янея. Він є настоятелем, він є покровителем усіх настоятелів. Людина, яка працювала в Арс. Про себе, своїм колегам, однокурсникам у семінарії, він казав, що він дуже нездібний. Він вибачався за те, що у нього дуже низький інтелект, що він не може осягнути так швидко науку, як вони. Багато там таких слів, речень. Але що вчинила віра? Це не означає, що він не намагався, не старався. Все він робив. Але що теж зробила віра? Віра зробила те, що він потім то село, де працював, привів до Бога. Більше того, сусідні, більше того, багато людей до нього приїздило сповідатися. Але на перший погляд, здавалося б, немає у нього такої інтелектуальної здібності, як у святого Августина, святого Анзельма, Бонавентури і інших видатних мислителів церкви. Далі. Одного разу він дивиться на свого парафіянина, який кожного ранку вирушає на поле і просто так заходить у храм, стає на коліна і молиться. А пригадуємо, що в ті часи дуже багато людей не вміли ні ані читати, ані писати. І коли йому стало дуже цікаво, що відбувається, він запитує його: «А що ти говориш до Ісуса? Про що ви розмовляєте? Як ти молишся?» Ця людина, цей чоловік, який вирушав працювати тяжко, фізично, говорить: «Я дивлюся на нього, а він дивиться на мене». І здавалося б, ми можемо тільки думати, що ось як я пізнаю всі книги, все прочитаю, все здобуду, тоді моя віра буде дуже міцною. З певністю, інтелектуальне пізнання є дуже важливе і потрібне. Але є один нюанс. Це те, що здобуваємо через читання, слухання, через оглядання програм, які можуть нам допомогти наблизити Бога, завжди це знання нехай буде продумане і прийняте остаточно на колінах, на молитві перед Богом-творцем, який дає нам можливість пізнати Його. І ось тоді дійсно ми будемо спроможні зробити крок вперед, щоб не тільки любити тих, хто нас любить. Це дійсно є легше. Але й полюбити того, хто мене переслідує, хто, можливо, не погоджується зі мною, хто, можливо, задумав щось проти мене. У Бога є сила. Він є тим, хто освячує і освітлює. Він є тим, хто нас зміцнює у любові, яка є величезним даром. І завжди варто пам'ятати, Бог прагне ділитися цим даром, не залишати лише для себе. І прагне ділитися з кожним. Амінь.